Доброго вечора, шановні телеглядачі. Вас вітає Субкульт і її ведучі Володимир Зеньчковський і Зоряна Безпалько. Вітаємо вас. Друзі, наближається літо, а це означає, що не тільки пора сонця, моря і спеки настає у нас, але й пора різних івентів, про які зараз нам розкаже Зоряна Безпалько. Зоряна, тобі слово. Дякую. Отож, цього літа ми матимемо нагоду відвідати такі заходи. Міжнародний фестиваль класичної музики «Одеса Класікс» відбудеться з 1 по 10 червня у нашому місті. Поціновувачі музики можете ознайомлюватись з програмою вже зараз. І хочу сказати, що до Одеси їдуть визначні метри класичної музики. Далі відбудеться «Остров-фестиваль» з 29 червня по 1 липня. Усі любителі вечірок протягом кількох днів зможуть насолодитись та відпочити під сет-шоу популярних світових діджеїв. І, власне, особливість цього фестивалю в тому, що він відбуватиметься на міському пляжі. Одеський міжнародний кінофестиваль проходитиме з 13 липня по 21 липня. І це, мабуть, найочікуваніша подія цього сезону. 28 липня на морському вокзалі проходитиме фестиваль феєрверків. Гадаємо, це буде вражаюче. З 3 по 5 серпня проходитиме міжнародна книжкова ярмарка «Зелена хвиля» на головній вулиці міста Дерибасівській. І також у серпні традиційно вже приурочено до Дня Незалежності України з 22 по 26 серпня проходитиме вишиванковий фестиваль. Ось такі заходи очікуємо ми цього літа. 18 травня весь світ святкує День музеїв, Міжнародний день музеїв, в якому приймає і бере участь безпосередньо 120 країн світу та 30 тисяч музеїв. До речі, Зоряна, чи знала ти, що саме в цей день музеї працюють безкоштовно? Так, я цікавилась такою інформацією. Багато музеїв світу підключаються до цієї акції. І хочу зазначити, що це не лише один день. Він може тривати і вихідні, а також і тиждень. Музей імені Олександра Володимировича Блюшунова все-таки буде проводити спеціальну виставку. Так, саме до Дня музею, до свята Дня музею, в Одесі відкриється новий виставковий простір. Музейний під назвою «Квартира номер 6» на базі музею Блищунова, в якому буде представлений проект «Я дзеркало», що присвячений автопортретам. Це зібрання робіт 30 українських художників. І детальніше ми зможемо дізнатись, поспілкувавшись пізніше з організаторами. А зараз просимо переглянути з нами сюжет з місця подій. Вхід у квартиру номер 6, в якому розмістився новий виставковий простір, знаходиться у внутрішньому дворі музею Блищунова. Галерея розмістилася на першому поверсі. Вона складається з двох кімнат, загальна площа яких 75 квадратів. Це приміщення дісталося музейникам завдяки міському проєкту «Громадський бюджет». Решение о расширении музея было принято достаточно давно, еще в 1996 году. Однако только в 2016 был сделан вот этот решительный шаг, и музею выделили, откупили эту квартиру. За цей час в приміщенні галереї було зроблено ремонт. Її обладнали необхідною оргтехнікою та автоматичним екраном. Вартість проекту склала понад 2 мільйони гривень. Пытались минимально быть заметны здесь, так как будто нас здесь как архитекторов и дизайнеров вовсе не было. Мы сделали белое пространство. Наша идея была в таких более натуральных там цветах и материалах полов, и абсолютно галерейный белый цвет стен. И такой немножко привкус 50-х, 60-х, то самое золотое время в нашем городе, когда тема искусства современного и вообще арта сильно развивалась. Где-то достаточно хорошо выбрана обстановка. Вот, потому что минимум вещей, белые стены – это идеально для картин, мне кажется. Просто мне очень нравится это пространство. В новому приміщенні музейники планують проводити різноманітні виставки, лекції та тренінги, зробивши цей культурний простір місцем для творчості і нових знань. Сергій Козачинський, «Факти».
І зараз до нашої студії завітали гості, які безпосередньо причетні до цих заходів. Вітаємо куратора проєкту «Я дзеркало» Євгенію Селезньову та проєктного менеджеру Pixelated Realities Дениса Лаврентьєва. Вітаємо, раді вітати у нас в студії. Отож, Євгенія, хочу звернутися до вас. Підкажіть, будь ласка, нова локація, яка буде представлена і як вона зараз представлена, де вона знаходиться? Вона знаходиться там же, де і знаходиться музей Блищанова, вулиця Польська, 19, але на відміну від самого музею, вхід з подвір'я. А яке функціональне призначення цієї квартири? Чи будуть там постійні експозиції? Чи все ж таки виставки будуть змінюватись? В першу чергу це планується як виставковий простір, тобто це для змінюваних експозицій. І також ми плануємо цей простір як місце для спілкування, місце зустрічей, тобто ми плануємо там лекторії, освітні програми. Тобто це такий мультифункціональний простір. Дякую. Тобто це арт-простір, який буде задіяний майже усіма діячами мистецтв, так? Як так. Я розумію. І чому «Я дзеркало»? В чому ідея проєкту, як вона виникла, розвивалась та, власне, шлях її створення? «Я дзеркало», тому що це проєкт, який, якщо не вдаватися дуже сильно в деталі, присвячений автопортрету. А ідея проєкту виникла через зацікавлення темою ідентичності, темою взагалі того, як митець може відобразити сам себе. Тобто митець він відображає навколишній світ, але коли він починає якось глибше занурюватись до власної особистості, інколи народжуються автопортрети, і це може бути дуже цікавий твір. І виникла ідея саме зробити виставку автопортретів, тому що це цікаво, це незвично, і ми вирішили, що ця ідея має певний потенціал з точки зору того, що можна дуже різноманітні, дуже цікаві роботи підібрати, створити цікаву експозицію. А хто, власне, ці автори автопортретів? У нас дуже багато авторів, у нас 30 учасників з різних міст України. Це Одеса, звичайно, це Київ, Херсон та Львів. Дуже різні автори, тобто у нас є доволі дуже, я би сказала, відомі учасники, є більш молоді, але теж перспективні, цікаві. І дуже різноманітна манера виконання цих автопортретів, тобто у нас є і більш реалістичні, і більш сюрреалістичні, є навіть абстракція. І дуже цікавий такий пул робіт у нас зі Львова, це з приватної колекції роботи автопортрети, виконані в манері іконопису. Тобто, ну, там є такий осередок художників, які цікавляться саме сакральним мистецтвом, і ось в певний момент вони вирішили спробувати в традиціях цього сакрального мистецтва зобразити самих себе. А як відбувався відбір учасників? Дуже довго та насичено, я би сказала. Це залежало від міста, тобто в Одесі ми самі запрошували художників, які були нам цікаві, про яких ми, чиї роботи ми вже так чи інакше знали і хотіли залучити до нашого проєкту. А з роботами з Києву та Херсону нам допомагали наші співкуратори, тобто виставка проходить за участі Київської Я-галереї, це арт-центр Павла Гудімова, та Херсонський центр культурного розвитку «Тотем». І в кожній з цих інституцій у нас були співкуратори, які нам допомагали налагодити комунікацію з художниками, допомагали нам з відбором робіт. Ну, а ми вже якби робили фінальний такий відбір. І зі Львовом, ну, там взагалі така була цікава, насправді, історія, мабуть, дещо, я б сказала, щасливої випадковості, коли ми познайомилися з цією людиною, це Остап Полозинський, якому належить ця колекція, і він також є серед учасників,
І ми обговорювали, він також працює в музеї Шептицького, ми обговорювали там якісь проекти, взагалі, що зараз відбувається. Я сказала, що ось я роблю такий проект з автопортретами. А мені сказали, що от, а ти знаєш, що у нього є така колекція, що він колекціонує саме автопортрети. І потім я з ним трохи пізніше зв'язалася і спитала, чи хоче він взяти участь, чи згодиться він надати нам роботи. Він згодився, за що ми дуже вдячні. І ось так ці автопортрети, цікаві, незвичайні, потрапили до Одеси. Чудово, це фантастичні обставини. Скажіть, будь ласка, а самі автопортрети були створені для цієї виставки, чи вони були створені давніше і потім будуть представлені на цій виставці? Ну, я би сказала, що більшість робіт все ж таки більш давніші. Здається, декілька у нас є таких, що були спеціально створені для виставки, але більшість це більш старі. У нас навіть, до речі, є доволі стара робота одеського художника Сергія Ликова, яка експонується в Музеї сучасного мистецтва Одеси. І теж давно я знала вже цю роботу і бачила. Ми хотіли її залучити теж до виставки, і музей погодився нам її надати на тимчасове експонування. Тобто ще така міжмузейна колаборація. Ви казали, що деякі роботи представлені у жанрі іконоопису. А які ще жанри мають місце на цій виставці? Експресіонізм, сюрреалізм, є одна абстракція, це теж для мене було дуже такий цікавий, надзвичайний досвід, що може бути абстрактний абсолютно автопортрет. У нас переважно тільки живопис, тобто пропонували нам фотографії, але вирішили, що краще не змішувати фотографію та живопис. Є реалізм, звичайно, є роботи такі цікаві з Києву, які йдуть з відсилками до якихось більш старих традицій, старих майстрів, тобто у давнину мало хто з художників там в ренесансні часи робив такі автопортрети, що тільки він є на цій картині, і нічого більше. Тобто вони зазвичай робили так, що якесь масштабне полотно, а сам художник там десь на задньому плані. І от ми тільки можемо здогадуватися, що це він зобразив себе. І от у нас є така робота, це, до речі, найбільша робота в нашій експозиції, габарити 2,60 на 1,80 метр. Так, абсолютно було це божевілля, як ми її намагалися довести до музею. І дуже дякуємо, що знайшлися люди, які нам допомогли з цим. Ось, і на ній художник от теж, він якби робить, ну, тобто, якщо взагалі не знати, то не здогадаєшся, що це автопортрет, тому що там якась на передньому плані бійка, там дуже багато людей. І от тільки якщо ти знаєш, що знаєш контекст, що художник себе зобразив, якби він на задньому фоні споглядає всю цю баталію. І ми отак знаємо, що це автопортрет такий. Хотілося б нагадати ще, що 19 травня відбудеться виїзний фестиваль «Ніч музеїв» в Одесі. І хотілося б більше деталей. В чому ідея цього фестивалю взагалі? На самом деле ідея була, як зробити такий тест на те, що на то, как люди воспринимают музеи, нужны ли они где-нибудь в каких-то районах города, таких как поселок Котовского, Таирова, то есть больше такие жилые спальные районы. Потому что все действия происходят в центре, и как бы люди со спальных районов вынуждены перемещаться, куда-то ехать и так далее. И мы решили сделать такую как интервенцию в спальные районы, поставить экспонаты музея на площадях города, узнать, как будет спрос на них, то есть как люди будут реагировать, что людям понравится, какие экспонаты им будут интересны, и заодно привести их в музей, чтобы они посмотрели на эти экспонаты уже вживую. Потому что делать мы как бы выездные выставки будем с помощью 3D-технологий, и будем выставлять не реальные экспонаты, потому что вывести их из музея нельзя, никто не отменял правила руками не трогать и так далее. Вот. И поэтому мы будем выставлять как в дополненной реальности.
ці експонати. А яка тривалість такого експерименту музейного? І чи плануєте ви взагалі в подальшому відтворювати подібні акції? Ну, ми робимо це поки тільки 19-го числа. Тобто сам івент буде 19-го числа. З 12-ти починають роботу локацію в Зеленому театрі, а з 2 до 5 починають вже працюють локації на Таїрова і поселки. Собственно говоря. А насчет воссоздавать надо будет подумать, наверное. Я думаю, что, ну, конечно, было бы хорошо воссоздать это еще раз. Плюс, помимо этого, мы еще делаем копии экспонатов, то есть это как паспорт. И если вдруг экспонаты будут там чуть-чуть повреждены или что-то изменится, то мы сможем по этим образцам как бы показывать, какие они были вот в 2018 году с точностью там до миллиметров. А як довго тривала підготовка до цього проєкту? Ну, чесно говоря, так і не скажеш. Ми почали якісь фінанси іскати ще, мабуть, в марті або в феврале, щось таке. Ну, поки у нас був відвід, туди-сюди. В общем, ну, где-то місяць, то есть плюс-мінус. Це не так довго, ви молодці. І ви позиціонуєте себе як гіперкомунікативний музей. Що це дуже новий формат для Одеси? Що він собою являє і як його реалізувати, от, на прикладі музею Блищунова? Ну, как бы мы делаем «Ночь музеев», где тема является гиперкоммуникативные музеи, а новые возможности, новые посетители. То есть мы больше привязываемся к теме, и так как я больше айтишник, и для меня вот гиперкоммуникации – это как бы больше моё. Вот, и всякие соцсети, там, телеграммы, вайберы и так далее, вот это штука, которая позволяет музею расти, выходить за свои рамки, привлекать новых людей и показывать, что, ребята, вот мы есть, смотрите, мы есть в интернете, значит, мы существуем. Взагалі, як проходить створення ваших архітектурних 3D-моделей? От який процес? Ну, на даний момент це не архітектурні 3D-моделі. Тобто, якщо говорити про музей, це как бы експонати музею. А ми займаємося фотограметрією. Це метод сканування вот, как пам'ятників, архітектури і так далі. Метод сканування, який... Надо, получается, обойти со всех сторон, с всевозможных ракурсов, отснять фотографию, потом процессинг, то есть там очень много разной ручной и в том числе автоматической ручной работы, которая занимает время и ресурсы. И потом у нас получается довольно-таки хорошая 3D-модель, по которой можно там, делать различные вещи. То есть это и обмеры, и чертежи, и какие-то другие штуки. То есть даже у нас был... Есть голова дюка из 3D, ну, на 3D-принтере распечатана. А, да, это подпорки мы под нее делали. В конце концов, они не сильно пригодились, но на всякий случай у нас была одна попытка. Просто. А це вражаюче, на мою думку, зняти спочатку повністю пам'ятники, от такі як пам'ятник Дюку де Рішельє, а потім зробити 3D-модель і ще так, щоб вона працювала разом зі смартфоном, і ми могли би побачити її. Це да, щось нове. Ми її навіть анімірували, я вам так скажу. Він ще й розмовляє з відкритки. От, ось. Ну, на самом деле, это да, это очень трудоемкий процесс, который занимает время, и очень сложно собрать эти все фотографии, отредактировать их, потом их загрузить в специальные программы, использовать другие еще софты, то есть... Сколько часов идет на створение одного? Ну, смотря какой объект. Допустим, там, на здание может быть около 10 тысяч фотографий, около месяца-полтора работы, то есть... Да, вот если посмотрите, вот эти белые штучки, это все кадры. То есть это не просто, это кадры именно. Это человек ходил и вокруг такой щелк-щелк-щелк. Збожеволі, то можна, я думаю, стільки фотографувати. Але я думаю, що результат все-таки... Ну да, у нас получается очень высокоточные модели, там... с небольшими отклонениями. Если там есть пару миллиметров, то это... Чи не вважаєте ви, що сучасні технології взагалі-то замінять
оригіналы экспонатів і оригіналы памятників. І... Ну, я к этому отношусь больше как к усовершенствованию технологий производства. То есть памятники есть, их нужно беречь, но с ними всегда что-то случается. То есть... бывают там разные природные катаклизмы, вандализм, в конце концов. И как бы этот процесс позволяет ускорить и удешевить и сделать более качественнее модель вот, реставрации, реконструкции каких-то еще различных процессов. Вот, то есть это ближе как к помощи тем же самым архитекторам, реставраторам. Это не заміняє фізичного предмета. А як, власне, відбудеться презентація цих 3D-експозицій? Це зі смартфоном. Я просто читала опис, дивилась відео, YouTube, все. Нічого не зрозуміло? Ні, це скан? Ні, я просто к тому, що може щось поміняти. Просто розкажіть, власне, далі. У нас будуть такі куби на площадках, тобто зроблені з пластика, з переробленого, на які будуть маркерами для, ну, щоб поставить 3D-модель в какую-то точку в пространстве, камере нужен какой-то ориентир. То есть он видит картинку, распознает, что ага, эта картинка та, на которой я должен поставить эту 3D-модель. И эта картинка плоскость. Вот. Ставишь 3D-модель на нее, и у тебя выходит, что как бы, ну, ты видишь куб и 3D-модель. На ней. Куб цілком реальний. Да, а 3D-модель вже нет. Віртуальна. Тобто додаткова реальність, як усі зараз її пишаються і намагаються застосувати її. Ну, да. До речі, саме застосування альтернативної реальності, додаткової, може ви скажете, звідки з'явилася ця ідея у Pixelated Realities взагалі-то? Ну, изначально у нас есть основатель Pixelated Realities, сооснователь Федор Бойцов. Он архитектор по образованию, и он как бы очень переживал за дом Русова и думал, что ну, у нас есть там база 3D-моделей, что можно вот сейчас взять все просто и все восстановить, посмотреть хотя бы, как оно было, а оказалось, что нет. Вот. И решил, что можно создавать вот 3D-модели для такой базы данных, скажем так, которую ты можешь... Ну, база данных, она есть, пока есть интернет, то есть, а интернет уже никуда не исчезнет. Он может как-то видоизмениться, но он никуда не исчезнет. И поэтому как бы, создание такой базы данных — это как запечатлить то, что нам досталось практически навсегда. А дополненная реальность — это больше на туристический сектор, то есть это классно, это нравится детям, плюс какие-то новые технологии, которые ты можешь вот, посмотреть сейчас прям... Прямо вот сейчас посмотреть, как это работает, и увидеть что-то, что далеко отсюда. Какие проекты вы уже реализовали? Дим Русова? Ну, Дом Русова — это больше как такой собственный проект. Мы его еще до конца не досчитали. Мы еще в процессе. Да, и Дом Либмана, вот, пожалуйста. То есть это уже облако точек, это еще не модель, но из этого потом получается модель после там, постобработки и так далее. Яка кількість людей працює над проектом? А на даний момент сложно сказати. У нас ще часть підрядчиків, то есть я би сказав, що ну, чоловік 5, наверное. Якось плануєте залучати громадськість взагалі до цієї програми? Так, да, на самом деле ми привлекали вже ребят фотографів, то есть мы учили их сканировать именно как правильнее, потому что ну, у фотографов свои техники, у фотограмметристов немного свои. У фотографов очень там важно именно как выглядит изображение. Нам же важно больше, чтобы не было шумов, каких-то потертостей и так далее. То есть мы привлекали вот, волонтеров, фотографов, плюс нам очень помогал Ассоциация архитекторов Одессы, с которым мы там несколько ребят пришли со своими камерами, ему вот сфотографировали дом Русова. Вообще планируем привлекать ребят, учить их сканировать, то есть сбор данных — это самое, как бы, один из самых трудоемких процессов, которые занимают очень много ресурсов, и было бы классно, если бы люди ходили и фотографировали для себя, и мы там их постобрабатывали и так далее, и делали такую небольшую базу данных для архитектуры в Одессе. Ну, чи маєте ви на меті взагалі, скажімо так, зафіксувати нинішній погляд і вигляд
экспонатів музею Дома Влучного. Да, мы хотим продолжить сканирование по мере возможности. То есть вот эти 5 экспонатов, которые представлены на выставке, интервенции — это только малая часть. Планируем их дальше продолжать сотрудничество с Домом Блещунова, сделать им вообще цифровой музей. Было бы очень классно, если бы ты мог зайти на страничку и покрутить эту 3D-модельку или одеть картборды такой. Тобто здійсниться мрія багатьох людей, які відвідують музеї. Можна буде почіпати руками експонат. Ну да, мишкою. Мишкою або все ж таки на планшетах можна буде і пальцем. Ну да, можна буде пальцем, дійсно. Ви як куратор такого більш класичного жанру мистецтва, не такого нового, ви не вважаєте, що нові технології можуть трохи знівелювати цінність мистецтва? Ні, абсолютно. Я думаю, що все, що з'являється нового в інформаційному просторі, все, що з'являється нового в реальності, ну, воно якось вливається, воно закріплюється, і все одно зараз мистецтво, воно настільки різноманітне, настільки багато людей цим займається, що, ну, не буде такого, що щось одне витіснить щось інше. Я думаю, що абсолютно це навпаки з того, що є багато різних можливостей, як саме митці можуть себе якось відображати, ну, це створює ще більше можливостей для народження чогось цікавого. Чудово, що у наш час багато людей так вважають, що прогрес і мистецтво мають крокувати в одну ногу. Дякуємо дуже вам. У нас в студії і в гостях були куратор проєкту «Я дзеркало» Євгенія Селезньова та проєктний менеджер Pixelated Realities Денис Лаврєнтєв. Це була щотижнева програма «Субкульта» і ведучий Володимир Заінчковський та Зоряна Безпалько. І пам'ятайте, головне не культ, головне – культура.